Вітаю! Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. У Хмельницькій області станом на цю годину зареєстровано 3 підтверджених випадки COVID-19. Третьою захворіла 63-річна жінка з Волочиського району, яка повернулася з Італії. Про це повідомляє обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. За словами голови Хмельницької ОДА Дмитра Габінета, контактні особи всіх пацієнтів з коронавірусною інфекцією встановлені та перебувають на самоізоляції. Стан пацієнтів стабільний. Усі вони перебувають на стаціонарному лікуванні у Хмельницькій міській лікарні. Зараз життю пацієнтів наразі нічого не загрожує, але ситуація може змінитись. Зараз стан їх контрольований і стабільний. Також Дмитро Габінет зазначив, що сьогодні очікуються результати ще по 4 підозрах на COVID-19. Підозри наразі в осіб з Кам'янця-Подільського, Хмельницького районів та 2 жителів міста Хмельницький. Результати дослідження чекаємо сьогодні, сказав на брифінгу голова ОДА. Нагадаю, 27 березня на Хмельниччині вперше підтвердили коронавірус COVID-19 у 29-річної хмельничанки, яка повернулася з туристичної подорожі Австрією та Угорщиною. Другим хворим на COVID-19 став нардеп від Хмельниччини Володимир Ватрас. Усі вони перебувають на лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні. За останніми офіційними даними, Центр громадського здоров'я України фіксує в Україні 549 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з яких 13 летальних, 8 пацієнтів одужали та вже виписані з лікарні. За минулу добу зафіксовано 11 нових випадків. З початку року Центр громадського здоров'я України отримав 2642 підозри на нову коронавірусну інфекцію. 48 експрес-тестів та 51 ПЛР-тестів використали у Хмельницькій міській інфекційній лікарні станом на ранок 31 березня. Про це розповів очільник міста Олександр Семчишин. За його словами, наразі ухвалили рішення робити тестування усім людям, у кого діагностовано пневмонію. Хочемо усім обов'язково це робити, або підтверджувати, або спростовувати. Маємо в міських медичних закладах зараз 3 пневмонії. В цьому році пневмонії трохи більше, ніж попередні. Ми от поміряли перший квартал 2020 року. У нас 1411 пневмоній, 716 людей були госпіталізовані. У 2019 році було 911 пневмоній, 410 людей було госпіталізовано. Хочемо робити тести всім. Далі хочемо, якщо вже отримуємо ці тести, тестувати людей з групи ризику. Це і соцпрацівники, це і працівники транспортних засобів, це і там і поліція, і ДСНС, це і медики. Тому, звичайно, що кількість тих, хто буде тестуватися, буде суттєво зростати. 400 тисяч гривень з бюджету Хмельницького надали на облаштування кисневої станції у міській лікарні. Медзаклад розглядають як резервний у випадку переповнення інфекційної лікарні. Про це сьогодні під час брифінгу розповів міський голова Олександр Семчишин. За його словами, 174 ліжка може забезпечити Хмельницька міська лікарня у випадку збільшення хворих на коронавірус в обласному центрі. 30 березня у Хмельницькому створили 4 мобільні бригади, додає Олександр Семчишин. Це ті відділення, які мають окремі входи, які мають переходи до реанімації, ну і які можуть, в принципі, зважаючи на забезпеченість, так само виконувати функцію по протидії, точніше вже не протидії, а по лікуванню COVID-19. В нас створено 4 мобільних бригади на виконання завдань, які нам, власне, державні органи ставлять. Це ті бригади, які будуть відбирати зразки біоматеріалу. Ну і, власне, ми так само розглядаємо можливості використання кисневих балонів, кисневих масок у випадку, якщо кількість хворих буде масовою. Нагадаю, 25 березня на позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати проголосували за надання з бюджету міста 19 мільйонів 800 тисяч гривень на забезпечення медзакладів обласного центру. Ще 3 мільйони візьмуть із резервного фонду. Гроші витратять на придбання апаратів штучної вентиляції легень, захисних костюмів, масок, халатів та рукавичок.
У Хмельницькому дезінфікують комунальний транспорт на кожній кінцевій зупинці. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, сьогодні для закупівлі масок, рукавичок, захисних костюмів та засобів дезінфекції з бюджету підприємства витратили 16 тисяч гривень. Це невелика сума, зазначає чиновник, та додає, планує ще закупити засоби захисту та спеціальні розчини. Працівникам, які безпосередньо беруть участь у дезінфекції транспорту щодня, до основної зарплатні відтепер нараховуватимуть ще плюс 200-300 гривень на день. Як відбувається дезінфекція громадського транспорту в умовах карантину, бачила знімальна група «Суспільного». Подробиці далі. Зараз на екрані ви бачите, як мили та дезінфікували тролейбуси до початку поширення коронавірусу у Хмельницькому. Робили це щодня. На місяць саме на таку обробку виділяли 1,5-2 тисячі гривень. На закупівлю спеціальних засобів, каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Тролейбуси ми почали обробляти з самого початку, коли було оголошено про так званий карантин. В першу чергу ми обробляли на підприємстві. Тобто при заїзді і виїзді тролейбусів ми проводили протирання поручнів. А ось як дезінфікують тролейбуси та автобуси зараз. Ми придбали пульверизатори і сьогодні з 18 числа ми повністю кожен день опрацьовуємо всередині салону кожен тролейбус, кожен автобус. Опрацьовуємо і наші приміщення виробничі, і невиробничі. Сергій Сова віднедавна дезінфікує комунальний транспорт. Чоловік зізнається, це нелегка робота, проте вона вкрай необхідна у такий час. Приїжджає тролейбус, виходять люди, тролейбус відкриває всі двері, і я йду і поливаю поручні, підлогу, кондуктор виходить, ну, і виходжу, і все, і чекаю наступного. Є, щоб побігати, ну, я основно по ступеньках, і цього тяжка, звісно. До 12-ї години дня чоловік продезінфікував вже 15 тролейбусів. На одну машину витрачає 10-15 хвилин. Каже, попередньо проходили спеціальне навчання. Показував, як заправляти цей дезінфектант той, як обробляти, що, куди поливати. Таку дезінфекцію роблять на кінцевих зупинках транспорту, після чого 5-10 хвилин провітрюють і машини знову виходять на маршрут. Ці засоби безпечні для здоров'я людини, додає Віктор Паламарчук. Ми маємо досить хороші антисептичні засоби, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, тобто вони мають відповідні ліцензії, концентрована 5-10 грам на 10 літрів води. Засіб називається Кервінт, він є німецького виробництва, досить важко його теж придбати, але нам на сьогоднішній день поки вдається його мати, ми сьогодні на підприємстві маємо небагато. У комунальний транспорт не пускають пасажирів без маски. Чому, розповідає Віктор Паламарчук. В першу чергу ми боремося із тим, щоб не захворіли наші працівники, водії, кондуктора, тому що вони безпосередньо мають контакт із нашими пасажирами. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5 нардепів від Хмельниччини проголосували за закон про запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення. Зараз на екрані ви бачите, хто з представників був під час сесії у залі засідання та хто і як проголосував. За проголосували Микола Стефанчук, Денис Монастирський, Сергій Манзій, Олексій Жмеринецький, Ігор Марчук. Усі вони з фракції «Слуга народу». Ще троє слуг були відсутні – Олена Копанчук, Юрій Заславський та Володимир Ватрас, котрий перебуває у Хмельницькій інфекційній лікарні з коронавірусною інфекцією COVID-19. Голос «за» віддав і позафракційний нардеп Руслан Стефанчук. Проти був позафракційний Сергій Лабазюк. Відсутнім під час голосування у залі був Олександр Герега, а депутат Віктор Бондар не голосував. Удвох вони представляють депутатську групу «За майбутнє». Загалом депутати розглянули всього 4 тисячі правок. Відтак, ринок землі має запрацювати 1 липня 2021 року замість 1 жовтня 2020 року. Що ще передбачає новий закон, далі у сюжеті моїх київських колег. Шановні колеги, ми переходимо до фінального голосування. Я ставлю на голосування
Прийняття в другому читанні. Земельна ніч в парламенті. Народні депутати від фракції «Опозиційна платформа за життя» заблокували трибуну Верховної Ради під час голосування закону про землю. За кілька годин депутати розглянули близько 700 правок. 259 народних депутатів натиснули «так». Ринок землі відкрили. 259! Рішення прийнято! За проголосували фракції «Слуга народу», нардепи віддали 206 голосів. Підтримали фракції «Голос». 23 голоси за ринок землі віддали депутати від фракції «Європейська солідарність», «Голос» – 13, «Довіра» – 12, позафракційні – 5. Не підтримали закон депутатська група «За майбутнє», фракції «Опозиційна платформа за життя» та «Батьківщина». Всі аграрні асоціації виступили проти цього закону. 466 громад виступили проти того, щоби приймали цей закон. Як ви вважаєте, вночі з таким протестом народу могло бути щось добре? Ні, нічого. Тому що в цьому законі залишилося, що володіти українською землею можуть іноземні банки. Це означає, що президент України Зеленський кинув українську землю на спекулятивний ринок і трохи прикрився фермерами. За законом, ринок землі має запрацювати 1 липня 2021 року, замість 1 жовтня 2020. Фізичні особи зможуть купити не більше 100 гектарів землі в одні руки. Із 2024 року юридичні особи – до 10 тисяч гектарів. Продавати ділянки зможуть пайовики, а державні і комунальні землі продавати заборонено. Для іноземців купівля землі буде можливою після проведення референдуму. Підкреслюю, з 1 липня ринок відкривається виключно для фізичних осіб, громадян України, які можуть вільно купити чи продати свій земельний пай загальною площею до 100 гектар разом. Ми повністю за ініціативою президента України Володимира Зеленського виключили державну землю та комунальну землю з цієї реформи, і вона продаватись не буде. Мова йде виключно про ті паї, які люди вже мають, і вони зараз можуть ними вільно розпоряджуватись. Ціна на продаж землі не може бути нижчою від її оціночної вартості. Ціна за гектар землі може коливатись від $1000, розповів голова Асоціації вільних землевласників Дмитро Ливч. В даний момент часу немає ринкової ціни землі. Є нормативно-грошова оцінка на рівні близько $1200-$1500 за один гектар. Вартість української землі після відкриття ринку буде зростати, але не так швидко, як в умовах ліберального ринку. Тобто темпи зростання вартості української землі буде складати 10-15% щороку. В умовах стримування попиту зі сторони юридичних осіб, а також інших контрагентів з іноземних країн. Відкриття ринку землі – це одна із умов Міжнародного валютного фонду для продовження співпраці з Україною і надання нового траншу допомоги. Влада Прізова, новини на Суспільному. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось у підсумковому випуску новин.